рішення, бо Леся казала, що ви будете 27-м їхати, йде саме по дорозі на мамі забрати, ви можете вже заїхати нам там звідси і до готелю Тернопіль і прямо до вас. Це нормально. Знаєте, десь таки треба так сказатися на тому п'ятичку, коли вам Дональд ну, зараз, чи якось так, щоб ви вийшли, щоб ви не їхали цими волотами. Камеру виключили.